з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Лагодять мережі, роблять заміри вікон у квартирах, де можливо, одразу вставляють нове скло. Комунальники Дніпра продовжують ліквідовувати наслідки ракетного удару по Дніпру. Пережити зиму і не замерзнути. Як правильно вибрати електрообігрівач, на що звернути увагу та яких правил безпеки дотримуватися? Відкритий зібрав поради експертів. Українська книга українським дітям. Понад 3,5 тисячі книжок зібрали дніпряни для українців, які через війну виїхали за кордон. Про це та інше більш детально. Одна пацієнтка важка, стан інших постраждалих середньої тяжкості. Про це повідомили в міському департаменті охорони здоров'я. Нагадаємо, під час ракетної атаки по Дніпру 17 листопада постраждали 23 людини. 13 з них звернулися по медичну допомогу до медичних закладів міста. Серед них і 15-річна дівчина. Медики кажуть, пацієнтка нині у задовільному стані. У неї були множинні поранення склом. Їй надали допомогу, витягли осколки, перев'язали всі рани і сьогодні виписали. Шістьом надана допомога. Стан їх стабільний. Вони направлені на амбулаторне лікування. 7 чоловік було госпіталізовано до міських лікарень. Стан їх середнього ступеня важкості та у однієї пацієнтки стан важкий. Це переважно рвані та різані рани м'яких тканей кінцівок, тулуба, голови, акубара травма, струс головного мозку. Пацієнтам надається медична допомога, вони перебувають під наглядом лікарів. А комунальники від учора ліквідовують наслідки ворожої атаки у житловому секторі. Через ракетну атаку росіян постраждали 14 багатоповерхівок. Там розбито 500 вікон та понівечено 5 покрівель. Ці будинки на балансі міста. Їх обслуговує жилсервіс 5. На комунальному підприємстві кажуть, вибиті шибки замінять на металопластикові. Якщо ж місцеві наполягатимуть, аби їм залишили дерев'яні рами, то вони просто вставлять нове скло. Методика така, як завжди. Плівкою затягуємо зараз, щоб мешканців не було протягів, все. Опалення встановлюють так, як було пошкодження на покрівлі, було розірвані труби, батареї декілька позносило. Зараз аварійна служба займається тим, що відновлює опалення. Опалення на домах, на будинках буде. Тому покрівля, два будинки вже робляться, три ще будуть робити. Понад 220 людей загинуло, серед них 6 дітей і більш ніж 1500 травмувалися. Це статистика дорожньо-транспортних пригод на Дніпропетровщині з початку року. Від 1 січня в області сталося майже 8 тисяч аварій. Найпоширеніші причини – перевищення швидкості та кермування на підпитку. Крім того, водії часто порушують правила маневрування і проїзду перехрест та не дотримуються безпечної дистанції, зазначили в обласній військовій адміністрації. Нерідко винуватці ДТП – пішоходи. Вони переходять дорогу у невстановлених місцях або на червоний. При цьому розмовляють по телефону або слухають музику у навушниках. Експерти кажуть, і водіям, і пішоходам сьогодні треба бути втричі уважнішими. Адже через атаки окупантів на об'єкти енергетичної інфраструктури в області діє режим тотальної економії електрики. Тож вулиці та дороги ввечері не висвітлюються. Нагадаємо, в регіоні за розпорядженням «Укренерго» тривають екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють. У компанії кажуть, енергосистема країни знесилена російськими ракетними ударами і не витримує навантаження. І відключення необхідні для того, щоб стабілізувати мережу та запобігти аваріям. Тож, вмикаємо режим тотальної економії, розумно споживаємо електроенергію та вмикаємо енергоємні прилади по черзі. Допомога вже в дорозі. Перші колони з гуманітарним вантажем до звільнених населених пунктів Херсонщини вже прибули. Вантажівки з найнеобхіднішим доставили Миколаївська, Одеська та Дніпропетровська області. Там продукти харчування, вода, медикаменти, паливо, генератори. Їдуть також будівельна, пожежна техніка, карети швидкої та автобуси. Вже відправили гуманітарку також Волинь та Закарпаття. Крім того, всі регіони формують зараз бригади фахівців з технікою для відрядження на деокуповані території. Вони відновлюватимуть енергетичну, газову, дорожню інфраструктури.
Немає води вдома, шукайте її на вулиці. У Дніпрі з'являться баки з водою, щоправда, технічною. Нею можна буде помити руки, попрати або набрати про запас додому. Об'єм однієї бочки – 2200 літрів. Їх встановлять з сотню. Де стоятимуть баки з водою, визначили у районних адміністраціях. У мерії наголошують, вода не для приготування їжі чи пиття. По городу буде встановлено 100 пластикових ємкостей. Це стосується правого берега. На правому берегу буде встановлено 100 ємкостей. На лівому берегу буде зготовлено 50 скважин. Це бак звичайний, будемо слідити за його наповненням, для того, щоб бак не розірвало, але в будь-якому випадку вибору у нас другого немає. На сьогоднішній день варіантів ніяких немає. Листопад цьогоріч на нашому боці. Погода досить тепла, як для цієї пори. Опалювальний сезон у Дніпрі розпочали 1 числа, тож через 2,5 тижні вже можна підсумувати перші результати. Про це і поговоримо сьогодні з нашою гостею, помічницею директора КП «Теплоенерго» Анастасією Сухіною. Вітаю, Анастасія. Я вас вітаю. Як пройшов старт? Чи всі котельні запущені і чи були якісь проблеми? Цього року ми розпочали 1 листопада. І нам знадобилось 10 днів до повного пуску, тому що у нас 375 котельних, ми не можемо в один день, навіть за декілька днів, це дуже важко зробити. Тому 10 днів ми стартували, не можу сказати, що були якісь там пориви чи нештатні ситуації, тобто все було нормально, як і у минулі роки. Були декілька там дрібних аварійних ситуацій, але наші фахівці оперативно відпрацювали, так що я можу сказати, що все було добре. Скільки взагалі часу проходить, щоб повністю запустити котельні? Можна і за тиждень запустити. Ми ж працюємо не самостійно, ми працюємо ще з представниками Дніпрогазу. Тому навіть, щоб об'їхати всі котельні, плюс же ж треба враховувати, що і тривоги є, наприклад, і там представники Дніпрогазу зупиняються, бо там ну, не мають, наприклад, вони вправа там зараз працювати під час тривоги. Тому в цілому тиждень, ну максимум це до 2 тижнів. Тиждень-два, давайте так скажімо. А що цього сезону з тарифами на опалення? Які платіжки слід очікувати дніпрянам? Під час військового стану накладено законодавчий мораторій на підвищення тарифів, плюс у нас є підписаний меморандум у минулому році. І тарифи, які ми бачимо на сайті Дніпровської міської ради, це затверджений тариф. Але ми застосовуємо тариф 1741 гривня 32 копійки за 1 гігакалорію. Я акцентую увагу за гігакалорію, тому що люди починають, оскільки за квадратний метр. Ну це вже люди там вираховують самостійно. Є тариф за 1 гігакалорію, 1741 гривня 32 копійки. А якщо котельні запустили, а у одній квартирі або кімнаті холодно, куди звертатися в такому разі? Я завжди раджу в такому разі звертатися на контакт-центр міського голови, тому що там відправляється заявка і до нас, і до обслуговуючої організації, тобто там жилсервіс, екологія. І ми відпрацьовуємо спільно, ми перевіряємо, чи з нашого боку, ну якщо зазвичай, якщо одна кімната холодна, то це питання тільки повітря, десь там налаштування внутрішньобудинкової системи опалення. Тому я завжди кажу, що якщо є постоячна проблема, контакт-центр міського голови або напряму, ну якщо це ОСББ, в них є якась окрема організація, там чи свій слюсар, який обслуговує їхню систему опалення внутрішньобудинкову. Все літо казали щодо важкого опалювального сезону. Чи змінилося ставлення саме від містян до економії тепла? Мені здається, що наші містяни, ну як, є які, де, у яких змінилося ставлення в цілому і до працівників комунальної сфери. Є люди, які дуже вибагливі. І тільки ну, там зупиняється котельня через відключення, віялові, там, по годині, аварійні, їх там декілька видів буває. Тільки зупиняється котельня, там проходить буквально година, вже люди починають жалітися, що нам дуже холодно, спасайте, спасайте. Тому мені важко сказати, є і люди, які з розумінням відносяться, є люди, які все-таки не розуміють того, що зараз ну, важкі умови і все-таки ці відключення вони вносять корективи в нашу роботу. І на закінчення нашої розмови таке болюче, напевне, питання. Яка заборгованість у містян перед вашим підприємством? Це катастрофічна цифра. 1 мільярд, близько 200 мільйонів. Тобто ми розуміємо, що це дуже великі цифри і
Є купа варіантів, як можна не накопичувати заборгованість. Наприклад, ніхто не забороняє сплачувати в міжопалювальний період зручними сумами 300-400. Чи таким чином собі робити, розвантажувати себе, ну тобто фінансово розвантажувати на зимовий період. Я роблю, наприклад, саме так. Я сплачую цілорічно тими сумами, якими мені зручно. Тобто, коли ми бачимо, що людина сплачує, навіть, ну, наприклад, там, не всю суму. Ми розуміємо, що тут є фінансова дисципліна, і людина з розумінням відноситься. Є люди, які не сплачують, наприклад, ну, взагалі, там 80 тисяч за одну квартиру заборгованість, 100, є навіть понад 200 тисяч. Чи веде компанія зараз позивну діяльність і чи нараховує пеню на заборгованість? Дивіться, пеню ми можемо нараховувати, це якщо вже розпочалося судове провадження. Зараз, під час війни, ми можемо тільки проводити роз'яснювальну роботу, вивішувати заборгованість на дошках об'яв, там, при будинках, у під'їздах, наприклад, і все. Штрафні санкції, пені – це вже коли розпочата судова справа. Наразі ми можемо проводити тільки роз'яснювальну роботу зі споживачами. Ну, до речі, вона теж дає результат. І от навіть нещодавно в мене був дзвінок, жінка каже, ви там позавчора вивісили об'яву, 3 тисячі у мене заборгованість, я заплатила 2, можете прийти мене викреслити? То кажу, на мене пальцями тикають. Так що все-таки і роз'яснювальна робота іноді приносить результати. Дякую, що завітали до студії Новин Відкритого. Дякуємо співробітникам вашого підприємства за роботу. І сподіваємось, звісно, що цей опалювальний сезон ми переживемо і не замерзнемо всім ворогам на зло. Віримо в Збройні Сили та разом до перемоги. Віримо в Збройні Сили, і я впевнена, що ми впораємось, вистоїмо, і все в нас буде добре. І все буде Україна. Нема де правди діти. Зігріти себе та свою оселю цієї зими для українців – завдання із зірочкою. І хоч сезон опалення вже розпочався, багато людей шукають для себе ще додаткові джерела обігріву. Як правильно обрати обігрівач, на що при виборі звертати увагу та яких правил безпеки дотримуватися – поради збирала наша Вікторія Вахрушина. Обрати собі обігрівач у квартиру виявилося непростим завданням для дніпрянина Олега. Цьогоріч він вирішив завчасно потурбуватися про тепло в домі. Зазначає, полиці магазинів заполонили обігрівачі на будь-який смак. Від маленьких до великих, економних та не дуже. Аби вибрати, перечитав багато інформації. Для того, щоб обігріти мої 20 квадратних метрів, де я живу, я вибирав із обігрівателів УФО. Но УФО, он не прогревает мебель в квартире. То есть нужно постоянно быть включенным и находиться постоянно под этим обогревателем. Поэтому я этот вариант откинул. Я рассматривал вариант еще... Ну, дуйчик нет, потому что дуйчик сушит слишком воздух. Был еще вариант у меня, это масляный обогреватель. Инверторный кондиционер, масляный радиатор, тепловентилятор, конвектор, инфрачервоний обігрівач, теплові повітряні завіси, керамічна панель. Перед таким вибором цього сезону опинила чи не кожна українська родина. Як же вибрати обігрівач, щоб він не тільки забезпечував тепловіддачу, а й був економним? Спеціалісти радять уважно розглянути технічні переваги і недоліки всіх згаданих моделей, а також розрахувати, яку площу плануєте обігріти. Так, мінімально на площу в 10 метрів квадратних підійде обігрівач будь-якого типу, але з потужністю 1 кВт. На більшу площу – більше потужності. Щодо характеристик, наприклад, до переваг тепловентиляторів, у народі дуйчики, відносять легке врегулювання температури та захищеність прибору від перегріву. Однак вони гучні. А ще при потраплянні пилу на спіраль з'являється неприємний запах. Тепловентилятор хорошо себе зарекомендував в малых помещениях и в помещениях с повышенной влажностью, потому что у него открытая спираль, вентилятор нагнетает воздух, воздух прогревается через открытую спираль, воздух подсушивается, естественно, подсушивается помещение и прогревается. А от з кварцевими обігрівачами спеціалісти радять бути обережнішими, адже нагріваючі лампи відкриті. Такий електроприлад радять розміщати подалі, у недоступному для дітей та домашніх тварин місці. Кварцевий обігріватель, у нього он оборудован 2 кварцевыми лампами. Можно попеременно включать или 1, или 2 лампы сразу. Это регулирует мощность нагрева. Такой обогреватель эффективно работает
уже в помещениях большей площади. Он совершенно бесшумный. Теплову завісу вигідно купувати у ті приміщення, де постійно відкриваються двері, наприклад, магазини та офіси. А от інфрачервоний обігрівач варто придбати для великих приміщень, щоб не опалювати всю площу, а сконцентрувати тепло в конкретному місці. Ідеально підійде на дачну веранду. Масляні ж обігрівачі безпечні в експлуатації. Вони згодяться як у квартирі, так і в невеликих офісах. Преимущество масляних обогревателей, що це, ну, наверное, и самая защищенная система, потому что в ней установлены системы защиты от перегрева, от того, чтобы от скачков напряжения. Ну и также масляные обогреватели в основном работают круглосуточно. У магазинах зазначають, попит на електрообігрівачі виріс, а разом з ним і ціни на 30-50% порівняно з минулим роком. Перевагу покупці віддають конвекторам. Вони компактні, добре впишуться в кімнату і не займуть багато місця. Крім того, вони не спалюють кисень, швидко нагрівають приміщення і енергоефективні. Що шукають люди? Вони шукають щось безпечне, щоб це було економно. Та й щоб була доступна ціна. Так купують у нас конвектори, це популярна модель. Цінова політика наших обігрівачів – це якщо брати тепловентилятори, це від 700 гривень іде, якщо це конвектори, це від 2,5 тисяч до 3 тисяч гривень у нас представлені. Надзвичайники радять не використовувати несертифіковані прилади, а також нагадують про правила безпечного користування, адже через недбале поводження з обігрівачами кількість пожеж, кажуть, росте щодня. Зокрема, радять не перенавантажувати систему, вмикаючи багато електроприладів, вимикати електрообігрівачі на ніч та коли йдете з дому. Електрообігрівачі не в ніякому разі не можна ставити дуже близько біля меблів, біля штор. Це друге питання. Небезпечно ставити такі обігрівачі на будь-які легкозаймисті предмети. Перед його увімкненням обов'язково перевірити його справність на те, що він ніде не пошкоджений, що проводка ніде не стерта, не там немає оголених проводів та таке інше. Та більш безпечними та практичними для обігріву приміщень, зазначають фахівці, є кондиціонери. Вони можуть працювати при температурі від мінус 5 до мінус 25 в залежності від виду. Та й небагато споживають електроенергії. Однак за кондиціонер доведеться викласти з гаманця кругленьку суму. Тож обирайте з розумом, бережіть себе і свою оселю. Теплої зими вам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Дошкілля в умовах війни. На Дніпропетровщині більшість комунальних дитсадків працює онлайн. Проте Кам'янське – одне з небагатьох міст регіону, де дошкільні заклади приймають дітлахів віч-навіч. Таких садків 28. Там є тимчасові укриття, а це умова, за якої дітей можуть виховувати безпосередньо в закладі. Можливість водити дитину до садка під час війни – це щасливий білет, зізнаються батьки, які працюють і не можуть сидіти з малечою вдома. Як у Кам'янському вдалося створити безпечні умови для малюків – далі в сюжеті. У Кам'янському дитсадок «Дніпряночка» серед небагатьох закладів області, де дошкільнята виховуються наживо. Дитина у садок, батьки на роботу. Мої діти кожного ранку з задоволенням, вони не йдуть, вони біжать до цього садочка, тому що в них горить оце бажання до нових знань. Зазвичай з півсотні малюків бавляться у групі, та коли звучить сирена, гру продовжують в укритті. Сховище – то головна умова для роботи дитсадка офлайн під час війни. Укриття всі приймалися представниками Держпродслужби, представниками ДСНС, представниками поліції, цивільного захисту. І всі наші укриття, вони були зареєстровані у журналі тимчасових споруд захисту і відповідають всім вимогам. Серед вимог – висота укриття, кількість виходів, наявність води, медикаментів, іграшок. На кону не тільки життя малечі, а й освітньо-виховний процес. Він має тривати і під час повітряної тривоги. Повинні бути забезпечені всі умови для безперервного перебування здобувачів освіти і працівників закладу не менше ніж 48 годин. Має бути вентиляція або можливість для провітрювання такого приміщення, дотримання температурних режимів, дотримання вологості, певний запас питної води не менше ніж 2 літри на одну особу, обладнати ці приміщення певними меблями, певними засобами, які можуть допомагати в цьому навчально-виховному процесі. Наразі в Кам'янському відповідають цим вимогам
28 дитсадків. Якщо сховище не вміщує всіх дітей, формат виховання змішаний. Його практикують у 9 дошкільних закладах міста. Режим роботи – півдня. Бо в укритті дітлахам мають забезпечити не тільки дозвілля, зазначають у мерії. Для того, щоб дитина повноцінно перебувала у дитячому садочку, нам потрібно було б забезпечити сон в укриттях, а ми цього не можемо зробити. Да, а режимний момент він повинен бути, тому на сьогодні ми працюємо, от в такому в нас є групи, які працюють до 2 годин, є групи, які працюють до 3 годин. У місті садки офлайн з березня. Спочатку приймали виключно дітей-переселенців. У повноцінний режим перейшли з 1 вересня. Облаштування укриттів – коштом міського бюджету. Крім Кам'янського, малеча відвідує садки у Верхівцевому та Божедарівській громаді. Загалом на Дніпропетровщині таких 31 заклад. 12 працюють за змішаною формою. Дітей ми в такі групи формуємо не більше, ніж так, як прописано в законі, для того, щоб мати змогу. І весь персонал, який є в садочку, він в цей час працює на саме збір дітей для того, щоб покинути заклад або спуститися в укриття. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Українська книга українським дітям. Понад 3,5 тисячі книжок зібрали дніпряни для українців, які зараз за кордоном. Усе для того, щоб наші діти не забували рідну мову. Збирати почали кілька місяців тому. Містяни приносили як казки, оповідання, так і підручники та наукову літературу. Потурбувалися і про дорослих земляків. Для них зібрали сучасну літературу та незмінну класику. Днями до Парижа і Гданська відправили майже 1000 книжок для українців. Українських біженців. Збір продовжується. Якщо маєте чим поділитися, вас чекають в центральній міській бібліотеці. Містянам в рамках акції було запропоновано поділитися україномовною літературою новою або вживаною. І виявилось, що багато було зацікавлених в цьому. І в цьому жесті відчувається не тільки турбота, а й бажання допомогти тим, хто зараз далеко. Офіційна акція відбувалася 24 жовтня по 8 листопада. Але ми побачили, що наші містяни несуть книги і несуть, і несуть. І ми сподіваємося, що акція буде продовжуватися і надалі, тому що є велика зацікавленість. Війна поставила їх перед вибором – залишити все та виїхати, або залишитися і працювати під ворожими обстрілами. Аграрії Дніпропетровщини обрали шлях незламних. Вони у полях з першого дня війни, тому вони буквально герої українських ланів. Над їхніми головами літали снаряди, під колесами комбайнів вибухали касетні боєприпаси. Але хлібороби, попри все, провели і посівну, і косовицю. Продовжують працювати у 7 районах області і зараз. Найтяжче фермерам на прифронтових територіях. До Дня працівників сільського господарства на Дніпропетровщині привітали кращих з кращих. Вони щодня виходять в поле, аби область була із хлібом. І щодня ризикують власним життям. Зараз фермерам не переливки, якщо можна так сказати. Тому що будемо дивитися правді вічі. Малий фермер, який продавав пшеницю той рік по 7-8 тисяч гривень за тонну, а долар був 26, а долар зараз 42, а продаємо пшеницю по 3,5 тисячі. Тому ми всі самі зрозуміємо, в якому стані знаходиться галузь. Але, незважаючи на це, ми працюємо, віримо в ССУ, віримо в перемогу. Ми вже 7-й рік поспіль маємо врожайність за 3 мільйона тонн зерна в рік. Тобто будемо самі з хлібом, будемо допомагати сусідям і будемо ще експортувати. Хотілося б побажати аграріям в першу чергу миру через перемогу України, того, що бажає кожен українець. Хотілося б побажати добра, тепла, здоров'я і всього самого найкращого, щоб вони так і надалі рухались вперед. На цьому в мене все. Після випуску новин прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.